вирішила зняти відео. І звертаюся до вас з питанням у зборі книжки польської. Дізналась про це від моїх польських друзів і вирішила одразу вам написати про це. Я є вчителем польської мови в школі Будука. Це у Львові. Запрошую. В нашій школі ми вивчаємо 4 іноземних мови. Ми вивчаємо польську, ми вивчаємо англійську, японську та китайську мови. А ще наші діти займаються єдиноборством – айкідо та кунг-фу. Також я відмітила, що вони дуже талановиті, і як учитель польської мови дуже зацікавлено, тому щоб їх ще більше розвивати в цьому напрямку. І хотіла би, аби вони мали більше можливостей для цього. І хочу відкрити клуб польського слова, де також буде багато книг, і для цього розраховую саме на вашу підтримку. Буду дуже також рада, коли ви відвідаєте місто моє. Ми з радістю вас приймемо, з радістю покажемо наше прекрасне місто. А учні до того часу зуміють з вами вже, так маю надію, розмовляти. Навіть, можливо, вільно. Дуже хочеться подякувати лабораторії соціальних проєктів. Для нас вчителів.